тому що вони тягнуться завжди на рівні до Макдональдсу, але не дотягують. Знову ж таки, скажемо, людський фактор. Якщо взяти про їхні пиріжечки, вони непогані, але часто густо з них тече. Ідея у них непогана, що вони зробили їх маленькими. Мені це подобається. Яка у них кава? Каву я просила звичайну, середню, її дуже багато, і ну, латте як латте, відчувається багато молока, і гірчинки немає. Цукор дають зразу, хоч я сказала, що середню, а мені все-таки порахували велику і дали 3 цукру. На середню зазвичай дають 2 цукри. Що тут я раніше насправді бачила тут дуже багато грязі, бруду, тобто так, підлога миється, але вона вся з розводами. Якщо подивитися, то по чистоті хотілося б, щоб тут було чистіше і краще, тому я не один раз думала, чому, як лише прийшов Макдональдс, чому в Макдональдсі відсутній людський фактор. А скрізь, усі, де б ми не пішли, скрізь є людський фактор. Ще тут мені не подобається на касі, що дівчатка кричать. Ну, тобто голосно говорять, але кричать. Їх зараз тут мало. Я взяла невеличке замовлення, але хвилинок 5 чекала, сиділа і чекала. Зараз ще подивимося, який там туалет. Столики, оці табуретки, стільчики. Ним вже видно, що порвані, потріпані. Самий столик, оцей, що стоїть на підлозі, так, і метал прикріплений до підлоги, ну, його потрібно, він уже такий обдертий, тобто його потрібно було б підфарбувати хоч би ґрунтовкою. Але, як бачимо, відпочити, посидіти можна. КФС завжди я зрівнюю з Макдональдсом. І тут було дуже багато людей, коли Макдональдси не працювали. У Макдональдсах зараз дуже велика черга. На Макдрайвах скрізь. Такої не було до того часу, як вони пішли від нас. А пішли вони, коли почалося після 24 лютого 22 року, коли почали летіти ракети. І зараз дуже багато там людей, але і на Макдрайві дуже швидко все проходить. І якщо ти хочеш посидіти в закладі, випити каву, теж. Мені ще подобається в Макдональдсі, там є така долонька, вони допомагають діткам. Тут же в КФС також беруть, створили якийсь гуманітарний фонд і беруть, і дали, що на наступні буде якась скидка. Ну що, сходимо у вбиральню, подивимося. Друзі, чат працює. Напишіть, яка ваша думка про